Владико й Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим славним і чистим апостолам сказав: «Пророки й праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. Сказав Господь притчу оцю: «Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючись у дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1, кожному за його здібністю, і від'їхав. Той, хто взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само і той, що взяв 2, також придбав других 2. А той, що взяв 1, пішов, викопав у землю, в землі яму, сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. І приступив той, що взяв 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане каже: «Ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана твого». Приступив і той, що взяв був 2 таланти, і каже: «Пане, 2 таланти дав ти мені. Ось других 2 придбав я». Сказав до нього пан його: «Гаразд, слуго добрий і вірний. Ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим. Увійди в радість пана свого». І приступив той, що взяв був 1 талант, і каже: «Пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік. Жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю. Ось він, маєш твоє». Озвався його пан і каже до нього: «Лукавий слуго і лінивий. Ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тож треба було тобі дати мої гроші торговцям, і я, вернувши, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від нього, і дайте тому, хто має 10. Бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру. А в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу того викиньте в темряву кромішню. Там буде плач і скрегіт зубів». Сказавши це, він додав: «Хто має уші, щоб слухати, нехай слухає». Як ми вже казали попередньо, коли Ісус розповідає про Царство Небесне, не творить якоїсь окремої історії, тобто не розповідає якоїсь окремої географії, чи творить якогось окремого середовища. Пояснює Царство Боже різними притчами. Так само, як і сьогодні. Притчі – це історії, які так дуже добре є знані. Кожен, напевно, розуміє їх, тому що взяті із щоденного життя слухачів. На той час, власне, притча про Царство Боже, який розповідає про таланти. Цій притчі Ісус неначе показує, що кожен з нас, хто відповів на заклик Божий, уже є покликаний бути працівником у Царстві Божому, у його винограднику, в Царстві Божому. І щоб будувати Царство Боже, будувати цю нову дійсність, який панує Господь, який Слово Боже має свою першість і присутність Божа святиться в цьому місті, Господар дав кожному з нас талант. Жоден з нас не може сказати, що чогось від Господа не отримав. Це є наші вміння, наш характер, наш темперамент, те, що наші навички. Дав нам талант. І відійшов, тобто залишив нас діяти самостійно. Діяти як зрілі люди, так як вчать нас батьки, щоб ми були самостійними, самі давали раду. Але відійти не означає залишити і забути. Господь завжди повертається.
щоб поглянути на свій виноградник, тут повернеться, щоб забрати те, що отримав, те, що кожен з нас отримав, щоб ми здали звіт з того, що ми робили. І цікавим цей третій слуга, який так добре знає господаря, можемо сказати, дуже добре знає Бога, знає все про нього, який він є, знає його справедливість, знає його милосердя, але більше зосереджує свою увагу на справедливості. Бо якби помилився, втратив гроші, думаю, тобто цей ризик господар порахував би як спроба, не все залежало також від нього, від цього слуги. Але бути лицеміром, знати господаря, знати його справедливість і боятися будь-щось зробити, і тому закопати талант, занедбати до нього, привело до того, що при зустрічі цей слуга чує замість слів похвали слова, які неначе намагаються його струсити, повернути йому думки. Слуга лукавий, тобто той, який натягає маски, той, який лукавить, який вдає. Лукавий – це той, хто вдає. Ти вдаєш доброго слугу, повертаєш мені, але насправді ти є просто-напросто боягузом. Боявся навіть помилитися. І цікаво, що в Євангелії Бог завжди вміє прийняти і простити тих, хто помилився. А як важко є Господеві знайти і промовити до серця тих, хто є завжди коректні, завжди вдають, що все так дуже добре зробили. Господи Ісусе, допоможи нам бути людьми чесними і людьми слова. Дай нам також вміти розпізнати ті дари і таланти, які ти дав кожному з нас. А також допоможи нам добре орудувати ними, щоб будувати Твоє царство милосердя і справедливості тут на землі, в очікуванні на зустріч з Тобою в небесах. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.